На засіданні присутні близько 50 осіб. Це представники медзакладів міста, обласного та міського управлінь охорони здоров'я, обласного лабораторного центру, міського управління освіти. Навчальні заклади Тернополя на карантин не закриватимуть. Про це розповіла керівниця міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, в школах і дитсадках щоденно проводять вологе прибирання і дезінфекцію приміщень. На перервах, в спортзалі, після кожного уроку, після кожного заняття, медсестра працює. Якщо виявлені такі випадки, що десь там дитина з температурою, її зразу ізолюють в кожному закладі без винятку, і дошкільні установи, і в школах у нас є так звані медичні кабінети, де ізольовані, можуть бути ізольовані діти. Самого ранку до цього часу жодного дзвінка зі школи про те, що десь перейшли відповідь, чи закрили, чи є прохання. Яких рекомендацій потрібно дотримуватися тернополянам, щоб уникнути зараження, розповіла заступниця начальника Тернопільського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Якомога менше користуватися громадським транспортом, тимчасово утриматися від поїздок, а також відкласти подорожі, які є не вкрай необхідними до країн, де є факти виявлення та поширення COVID-19. Людям віком старше 65 років саме обмежують себе від перебування у багатолюдних місцях. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів, на Тернопільщині були дві підозри на коронавірус, але вони не підтвердилися. У хворих виявили грип типу Б. Ситуація ускладнюється тим, що все це накладається на сезонну епідемію грипу, яка триває. Це сезонна епідемія середньої інтенсивності. Станом на сьогодні перехворіло 8,1% населення. І в останні дні захворюваність дещо почала зростати. Чому в області незначно, на 3%. Захисних масок у більшості аптеках Тернополя на сьогодні немає. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Є декілька аптек, які мають в наявності. Інформацію про тих, хто має в наявності маски, всі необхідні дезінфікуючі засоби, щодня буде оперативно отримувати на свою електронну скриньку відділ охорони здоров'я міської ради, який зразу буде розміщати цю інформацію на всіх сайтах, на всіх ресурсах, які є в Тернопільській міській раді, в засобах масової інформації, щоб тернополяни знали, де продається та чи інший засіб, де продається та маска чи інша, де вони можуть її купити. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.